Прокомментировал нардеп и скандал вокруг декларации Вадима Рабиновича. Напомню, на этой неделе стало известно, что около миллиона долларов его семья получила от российского бизнесмена Павла Фукса. Это, видимо, источник финансирования его полетел за життя. 22,5 миллиона гривен семья Рабиновича получила в качестве гарантийного платежа по предварительному договору купли-продажи земельного участка. Это означает, что землю семья Рабиновича еще не продала, но деньги уже получила. Это классическая схема аферы для легализации денег. Возможные нарушения уже начали расследовать в НАБУ. Нардеп Сергей Каплин просит антикоррупционеров ускорить следствие и, наконец, разобраться со всеми грешками Рабиновича, включая элитную недвижимость, двойное гражданство и дорогие путешествия. И вся эта роскошь на скромную зарплату парламентария. Багатомільйонні оборудки з землею, рахунки в банках за кордоном, частки в іноземних компаніях, частки в українських компаніях через підставних осіб. Це десятки мільйонів доларів, які приховуються від українського законодавства і крадуться у вигляді несплати податків до українського бюджету. Ця людина намилилася після того, як обкраде простих українців тікати за кордон. Для цього йому і потрібен другий паспорт. Ми звертаємося в чергове до Генеральної прокуратури, до САП, до Національного антикорупційного бюро, до НАЗК, до інших антикорупційних органів. І я звертаюся особливо до Служби безпеки України. Ми маємо в рядах українського депутатства, потенційного, небезпечного для наших національних інтересів, для безпеки нашої України, злочинця.